План спецоперації від депутата Москаля. Хто конкретно стріляв? Як антитерористичний бумеранг перетворився на війну із власним народом? Таємниця кривавих снайперів Майдану. Як виправдовується командир спецназу внутрішніх військ Сергій Аса Асавелюк? Дійсно, снайпери пробували виявити тих, хто знаходиться в готелі України. І вони вели тільки спостереження. Позивний «Мирон». Про що свідчить радіообмін снайперів СБУ? Сотрудники вашого підрозділення відкривали вогонь цим часом? І що розповідає командир групи «Альфа», яка заходила в будинок профспілок? Кому-то би дуже сильно хотілося, щоб «Альфа» запачкала руки в крові. «Альфа» та «Омега» – найкривавішої трагедії в історії України. Царські хороми Януковича. Усе це було придбано за кошти, накопичені незаконним шляхом за роки при владі. Що знайшли журналісти у межигірських документах? Це служебна записка, заключення договору на поставку мебелі на 31 мільйон гривень. Знак оклику у понеділок о 22:00 на ТВА.